Цьогоріч археологи провели перші польові дослідження Тернопільського замку та призамкової території. Дослідникам вдалося встановити зовнішні межі укріплень. Завдяки цьому відтворили ескіз – вигляд замку кінця 16 століття. Найдавніший замочок виглядав таким чином. Тобто це був дуже невеликий замок. Його розміри були приблизно 40 метрів на 60. І тут ви бачите середина палацу, який на сьогодні збережений. Тобто по вікнах десь можна впізнати по величині. І ще один цікавий момент, який при аналізі планів будівлі, при аналізі розрізів вікон, стиків стін, ми встановили, що крайні ризаліти, які на сьогодні мають вікна і просто сприймаються як ризаліти, це були колишні оборонні вежі. Археологи знайшли західну стіну та південно-східний кут замку, а також залишки кам'яної огорожі замкового подвір'я 19 століття. Було декілька знахідок, які здивували дослідників. Зокрема, колекція трипільської кераміки, якій близько 6 тисяч років. Як ці артефакти опинилися поверх вимостки 19 століття, вчені поки не знають. Ще одна загадка – сліди черняхівської культури, які знайшли поруч із північним оборонним ровом. Археологи припускають, на цьому місці існувала або черняхівська фортеця, або ж могильник. Оця кам'яна вимостка, яка йшла, очевидно, тротуару, і на тій кам'яній вимості ми знайшли кераміку трипільської культури, який приблизно 6 тисяч років. Бачите, розмальована фарбою, 6 тисяч років пролежало в землі, і фарба збереглася і до сьогодні. Так що можемо бачити малюнок. Поки що археологи певні лише в тому, що Тернопільський замок у різні часи свого існування виглядав по-різному і що звели його значно раніше, ані зазначено в історичних джерелах. Дослідники планують продовжувати вивчення знайдених артефактів, аби знайти більше відповідей про минуле міста. Соломія Струс, Андрій Прокоп'єв, Вісті ТТБ.